На Чернігівщині вже наближається до мільярда гривень загальна сума коштів компенсацій, нарахованих за державною програмою «Є-відновлення» господарям житла, знищеного або пошкодженого внаслідок бойових дій. Підкреслимо, мова йде про всі види компенсацій разом. Докладніше про це розповідає керівник управління містобудування облдержадміністрації. Отже, по пошкодженому майну всього в області за цей період подало заяви більше, ніж 4500 громадян. Власне, з цієї кількості відповідними комісіями органів місцевого самоврядування було розглянуто і нараховано компенсацію по 2509 заявам. Це по легким ремонтам і по майже 130 заявам, це по капітальним ремонтам. Загальна вартість компенсацій по цьому виду виплат становить майже 250 мільйонів гривень. Щодо компенсацій за знищене майно, то вони, нагадаємо, є двох видів. Це або сертифікати на придбання житла замість зруйнованого, або ж компенсація грошовими коштами, що виділяються на будівництво. Якщо говорити за компенсацію в вигляді житлових сертифікатів, то в нас всього було подано 850 заяв і сформовано 371 житловий сертифікат. Загальна сума таких електронних документів зараз становить 545 мільйонів гривень. Всього у нас по області за житлові сертифікати придбано майже 150 одиниць житла. Люди переважно купують квартири. Це 125 квартир, приватних будинків 23 і один садовий будиночок. Ось, відповідно, більша кількість житла, придбаного у нас по сертифікатам, це Чернігів. Ось, хоча є там певна кількість і по територіальним громадам. Також нещодавно вже розпочався власний процес, який передбачає надання грошових компенсацій на відбудову знищених об'єктів. По цьому виду компенсації в нас по області всього є 184 заяви від громадян і вже сформованих грошових компенсацій 64. Загальна сума таких компенсацій по грошам на відбудову зараз становить 123 мільйона гривень. Програма продовжує свою роботу. Тобто громадяни, які ще не встигли по тим чи іншим причинам подати відповідні інформаційні повідомлення чи заяви на отримання компенсації по тому чи іншому виду, можуть це зробити через мобільний застосунок «Дія» або через НАП. І комісії в органах місцевого самоврядування, які створені у всіх територіальних громадах, де були зафіксовані пошкодження та руйнування, в встановленому законодавством порядку розглянуть ці заяви і згідно чек-листів проведуть нарахування для виплат компенсації.